похилили голови та поклали квіти пам'ятнику Августину Волошину, президенту Карпатської України. Так стартували урочистості до Дня Української Державності в Ужгороді. Піша хода рушила набережною Незалежності до флагштоку на площі Богдана Хмельницького. Почесна варта із нагоди свята під акапельне звучання гімну України підняла найвищий у Закарпатті державний прапор. Нам, браття українці, усміхнеться. Хвилиною мовчання вшанували подвиг усіх, хто загинув, захищаючи незалежність держави Україна. Удруге Україна відзначає День Державності під час повномасштабної війни. Як ніколи, свято набуває актуальності та важливості для свідомих українців. Сьогодні для нас дуже важливе свято, як і кожен день, і вчорашній, і сьогоднішній, і наступний. І всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні, те, що ми переможемо. Адже ми цього варті. Слава Україні! Для мене гімн – це душа українського народу, це символізм нашого духу. Це наша сила. Я пишаюсь, що я українець. Наша держава переживає важкі часи і треба бути сильним не тільки фізично, але й духом. Словом, тримати гідність. Перш за все, це означає свобода. Не дарма наш герб розшифровується як воля. І це головне. І, в принципі, для мене, українці, це означає, що ми завжди разом, попри все, що, в принципі, відбувається. Свято офіційно відзначають 28 липня із 2021 року для утвердження понад тисячолітніх традицій українського народу. Багато сотень років рашисти весь час хочуть знівелювати те, що Київська Русь, вона київська. Інколи забувають взагалі про те, що Київ є основою створення слов'янських держав. Сьогодні, звичайно, наша історія починається з славетного міста Києва. Починається з того, що 1035 років тому наші пращури Володимир Великий вибрав цивілізований вибір жити з цивілізованими країнами, хрестивши Русь. Ми отримали з вами герб Тризуб від родинного герба великих князів київських Рюриковичів. Ми маємо жовто-блакитний прапор від Галицько-Волинського князівства. Ми маємо місцеве самоврядування, Магдебурзьке право від Великої Литовської держави. Основи республіки нам заклали козаки, які мали найкращу армію тоді в світі, яку визнавали весь ця цивілізація. Саме в 1710 році ми єдині українці, перші, які написали першу конституцію Пилипа Орлика. В 17-му році ми створили українську народну державу і обрали президента Порошенського. Для українців це свято відновлення історичної справедливості, збереження своєї мови, культури, традицій, а ще нагода заявити на весь світ про прагнення України захистити свою історичну спадщину. Починаючи від хрещення Русі, наша країна фактично тримала глибоку історію. Той час, коли Русі, навіть про неї ніхто не знав, її не існувало. І це сьогодні болить ворога, тому що кожен раз вони хочуть нам доводити про те, що ми маємо спільне коріння, хоча історія говорить про інше. Ми повинні пам'ятати, що цей процес не повинен зупинитися. Ми повинні укріпляти свою державність, повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні нам дається збереження себе як нації, як країни, як незалежної країни. Бути завжди об'єднаними, працювати заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради підтримки наших військових. Низький уклін захисникам України, які зараз відстоюють нашу державність на лінії фронту. Закарпатських військовослужбовців керівники краю нагородили грамотами та подяками.